Вітаю! Сьогодні я буду розпаковувати посилку можливо від Санта-Клауса. Можливо, ні. Отож, розпочнемо. Сьогодні 25 грудня. Да. Різдвяна посилка. І посилка різдвяна. Так, що я тут бачу? Ну, нічого я тут не бачу. Розпаковка. В общем, розпаковка. Вона щось вже відкрита. Написи на польській. Нова пост ПЛ. Номер польський. Ти так не встигнеш до вечора. Ладно. Ладно. О, папір! Папір! Офігеть! Можливо, йому треба було тільки папіру собі напхати. Папір! Наступного разу. Ладно. Подождіть. Тут папір. Це що? Уровень! Это строительный уровень! Наконец-то! Это целый строительный уровень! Круто! На самом деле это не строительный уровень. На самом деле у меня это такой же штатив, как у меня. Только у меня он без вот этого. Так! Ура! Длинная пачка чего-то. Микрофон. Потертый. 2,5 метра кабеля. Я б сказав, що це коробка з написом «мікрофон». Ага, тобто ви щось вже знаєте. Ну ладно. Ні, я тобі об'єктивну картину кажу. Я не знаю, що там всередині. І якась трошки важкенький мішечок. І мішечок. Потім розпакуємо. Чого воно не витягується? Якраз зараз не вистачає рук, щоб оце от звідси прибрати. Ладно, почнемо витягувати. Тільки обережно. Отак от якось витягнемо, поставимо. Хай тут стоїть. Сподіваюсь, не впаде. Витягнемо звідси ще дещо. Покладемо зверху. Я навіть не хочу читати, що на цьому написано. І витягнемо звідси ще. О, клавіатура. Прикольно. О, Logitech. Так, Gaming Mouse. Бля, коробочка з надписью Gaming Mouse. Але виглядає так, ніби це якась коробочка з чимось. Так, що тут ще цікавого? Ще одна коробочка з мишкою. Ну, про мишку я сумніваюся. Що ж це тут ще? О, нарешті кінець. Так, і... Ой-ой-ой. Невже ще один штатив? Не вірю. Ладно, є мішечок з якоюсь штукою, потім розберемо. Потім розберемося, що це. Так, і ще якась коробка. Але в ній щось теж дуже цікаве. Не знаю навіть що. Багато різних написів і все. І коробка пуста. Порожня. Порожня коробка. Відставляю в бік. Так, все. Коробка йде сюди. Отсюди коробка йде. Прикольно. Ну, дивись, що в коробочках. Що в коробочках? Почнемо з цієї. Ладно, не будемо читати, мені просто. Відкривай, дивись. Офігеть. Я його догридригом відкрив. Що таке? Я і сам догридригом. Так, штатив. Паличка. На паличках. І мікрофон. Зараз розіб'є. Не розіб'ю. Не переймайся. І мікрофон. Сріблястою кришечкою. І на ньому є один перемикач. Складай назад швиденько. Так, швиденько складай назад. Ну, приблизно як було хоча б. Як воно тут все було? Воно було отак, отак, отак. Це от сюди. Далі воно було отак якось. Це я не знаю, як скласти. Мікрофон спочатку поклади. Спочатку мікрофон. Дякую за підказки. І далі. Відкладай далі. В общем, да. Це іде сюди. Далі. Ну, коробку відкладаю. Це зрозуміло, що штатив.
що ти для, скоріш за все, для чогось, але невідомо для чого. В ньому є отака крутилочка. Я відкручу, а потім... А, воно отак робить. Прикольно. Вот, в ньому є отакі дещо. Я не знаю, що воно робить. Відкладай. Щось робить. Відкладай. Прикольний штатив. Він може складатися. Складай і відкладай. І в ньому є ручка. Як в однорукому бандиті. Точно. То щось він не дуже сильно. Давай швидше. Складатися. Вже 5,5 хвилин. А, прикольно. Так. Якийсь штатив. Ну, я вважаю, що це штатив, але я в цьому не певна. Гнучкий штативчик такий. Прикольний. Такий він щось. Прикольний штатив. Мені подобається. Так, що тут ще ж такого цікавого? Що... Ладно, відкладемо. Далі. Якийсь великий... Ну, розкривай що. Для цього в мене були ножиці. Я розумний. Ножиці заготував. Молодець. Ти гарний хлопчик. Сподіваюсь, там не папір. З заводу сестрой. Вся строй. Відкривай швидше. Що ж це таке? О! Що ж це таке? Стоп. Покетбук. Це типу Кіндлера. Я за цієї написи зрозумів, але як його... Ааа, прикольно, це типу Кіндлера. Крута штука. 10 злотих? Зразу знайшов заначку. Отакі є. Клади назад злоті, клади назад все і відкладаю. 10 злотих, заначку зразу знайшов. Так що не треба мене тут перехитрювати. Впаде. Впаде. Ну ладно. Якщо впаде, то що ж зробити? Треба, напевно, коробку кудись туди прибрати. Це сюди? Це сюди. Це сюди. Що тут далі? Що ж це таке? Воно відкрите? Трубочка для коктейлів. Ні, це тест на IQ. Тест на IQ? Так, дивись, як його використовувати. Ось, дивись. Офігеть. Давай ти потім будеш тестувати. Ладно. Буду тестувати потім. Як його використовувати, ось намальовано. Треба в нього кидати оці шальки. Ну це ж тест на IQ, складай назад. Ну прикольний тест. Відкладай в бік. Та... Тест на IQ. Вікторе, 8 хвилин вже. Так, сподіваюся в 10-4 вкластися. Так, миша. Вважаю, що миша. Відкриваю, тут справді ого. Миша. Ого. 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 Перший раз бачу таку мишу. О, я пам'ятаю, в тата на старому ноутбуці була така ж сама штука. Миша є, складай. Миша так. Є. Да, миша є. Ну, вона ж навпаки я була. Я її отак взяв. В общем, круто. Миша є. І навіть кнопочка є. Це добре. Це однозначно добре. Так. Все, відклав. Тепер ще одна коробочка з написом Gaming Mouse. І вона біла. Така сама миша, тільки біла. Ще ні, не така сама. Я помилився. О, інструкція. Аж ціла одна інструкція. Уявляєте, аж ціла одна інструкція. Дуже корисні штуки. Мені особливо ось ця штука сподобалася. Подивіться. Тут навіть якась печатка є. Угу. Це мені подобається. Якщо є печатка, значить це не Китай. Угу. Бо Китай, я знаю, печатки не кладе. Точніше... Точніше бумажки, на яких намальована печатка. Можна так сказати. Так. Відкладаємо це ще в одну сторону. Logitech клавіатура. Вірніше, коробка з таким написом. Що я бачу? Я бачу. А я бачу. А що ж я побачу? Logitech клавіатура. Саме головне питання. З підсвіткою чи без? Без.
так, хай, десь там валяється. О, що тут зараз? Іди, доставай те, що валяється. Швидше, будь ласка. Стоп. Може, це якась розгадка? Розгадка загадки? Так. Шмелевська. Вікторе, клавіатура Logitech одна штука, так? Одна штука. Це упаковочний пакет. Навіщо ти викинув? Ну, це упаковочний пакет. Склади назад коробку. Ага, ладно. В коробці пусто. Бо клавіатура на столі. Макака, клади клавіатуру в коробку. Все те добре виходить. Це я просто озвучую те, що я гадаю, відкладай. Що буде викладати ззовні. Ну що, а, ні, неправильно. Відкладай. Ну, тут трой. Ну, вниз поклади, бо зверху вже місця немає. Головне не загубити. Що ж це таке? Вікторе, 11 хвилин. Ні, не встигаю. Швидко відкриваю. 10 не встигаю. Все правильно робив, тільки опа, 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 опа. Що там? Клавіатура? Клавіатура. Від печатної машинки? Ні. Бо клацає, як в машинописному бюро. Сусіди прийдуть, скажуть, не клацає. Добре. О, а тут якась коробочка. Це, напевно, з каблем. Да, з каблем. Бачите? USB. USB. Добре. Головне, щоб не PS2, бо в мене немає зйомок, куди мені цей PS2 втикати. Так, ладно. Закриємо обратно. І, ну, в той папір я не буду запаковувати. Не буду, потім запакуєш. Дві клавіатури тут. А цю коробку я не знаю, що мені з нею робити. Відкрив. Аби не уронив додолу. Ладно. Помовчимо. Ну, на бік повертай. Блін, я трошки неправильно це зробив. Треба ось так. Конверт. Так. Якщо там 12 слів англійською мовою, то я знаю для чого. Бумажка. У конверт складай назад. 10 злотих нема? Нема. Уявляєш, нема. Я такий здивований. Так, що ж це таке? Треба дуже обережно. Ай-яй-яй. Я дуже обережний. Тільки не треба. Ой. Тільки б не впустити, тільки не впустити, тільки не впустити. Я не впустив. Дуже схоже на ноутбук. Я щось не розумію, кришка взагалі відкривається чи не відкривається? Треба прізвище сказати. Тоді вона відкриється. Вітя! Тримай. Що тримати? Куди тримати? Все. О, тримай. Кошмар. Стой, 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 стоп, стоп. Дійсно ноутбук, але трішечки він запилений. Реально ноутбук. Прикольно. Знаєш, GBL колоночкою. Знаєш, GBL колоночка. А як ти з'ясував, що вона GBL? Ну що тут напис є GBL? А, ти букви знаєш? Виявляєте. А, молодець. Закривай, дивись, що ще в ящику, бо вже 14 хвилин. Ні-ні, це назад. А, це ж захист точно. Екрану від кнопок. Щоб кнопки не протикали екран. Та там байдуже, перед, зад. А, я просто вже подумав, це ще одна заначка, в якій вони ще щось сховали. Давай, давай, швидше. Я обережно, я боюся. Я знаю, особисто. Як тато в маленькій школі зламав собі фіксатор на кришці ноутбука. Свого, старого.
фіксатор. Не фіксатор, а мікроліфт. То так. Ну, що я пам'ятаю, то я сказав. Так, що тут ще в нас? Що? Є. Пусто. Пусто. Саб'їру. Пусто, пусто. Що тут ще? Інструкція з використання. І що ж це таке? Дуже крута річ. Блок питання. Найкорисніше. Да, блок живлення. Інструкція на польський! Нарешті! Нарешті в мене з'явилася інструкція для польської. Це Lenovo. Та сама фірма, яка зробила Viking планшет. Молодець. Так, ладно. Що ти ще хочеш сказати сюди? Ось сюди. Ось сюди? Ось сюди. Ну, напевно, що дуже дякую Санта-Клаусу за подарунок. Дуже дякую. Дуже хороший подарунок. Дуже дякую. І, напевно, ще все. Пока-пока. Ні, не все. Не все? А ти не здогадуєшся, хто Санта-Клаус цього року? Перше. Посилка з Варшави. Я там на коробці прочитав. Молодець. Я розумний. Я ж на початку читав. Розумний. Це посилка з Варшави. Хто зможе жити в Варшаві? Ну, Женя. І ще 10 злотів. І ще лист. Що ще хочу сказати? Все, пока-пока. А подякувати тебе? Дуже дякую. Тепер все? Все, пока-пока.